Парк Щастя посеред мікрорайону Східного знають в усьому місті. Колись тут був звичайний пустир. Нині ж це місце комфортного відпочинку всією родиною і з домашніми улюбленцями. З майданчика для вигулу собак, власне, і почалося створення цієї зеленої зони. Коли 6 років тому ми планували на місці пустирі розбудувати парк, ми тоді уявити не могли, що зможемо опанувати такі простори. Тому, якби ми знали, що в нас це вийде, то майданчик для вигулу собак, який був перший на цьому пустирі, ми би розташували трохи в іншому місці, він в центрі нашого парку щастя. І, звісно, є проблематика, з якою ми стикалися вже на протязі останніх 3 років, повз майданчик для вигулу собаки йде доріжка, яка межує з майданчиком, і дуже багато виникає таких випадків, коли лякається дитина, коли навіть і собаки лякаються. Вирішити таку проблему спершу взялися із допомогою сонцезахисної сітки. Втім, із завданням вона не впоралась. Тож ініціативні мешканці згенерували нову ідею – встановити на огородження майданчика з десяток яскравих банерів. А щоб поєднати практичність з інформативністю, зобразити на них породи собак, які часто можна побачити у цьому парку разом з господарями – джек-рассел-тер'єр, лабрадор або штендітний чихуахуа. Таке рішення надихнуло на спільну справу. Долучилися до реалізації цієї ідеї самі мешканці. Перші я повісила сама, щоб люди побачили, як воно може бути. І потім, коли потрібно було ще 5, я звернулася до мешканців, друзів, хто хоче долучитися, підтримати цю ініціативу. І мешканці буквально за 3 години назбирали кошти на 5 наступних банерів. Відгук тільки позитивний, бо хто може пройти, не посміхнувшись, побачивши такі чудові морди. Тому і діти, і навіть дорослі фотографуються. І бачила декілька разів, вже як знаходили свого песика, який є в родині, і поруч з песиком, який на фото, фотографувалися. Мешканці діляться. Така проста в реалізації ідея подарувала не тільки комфорт, як для відпочивальників, так і для господарів тварин, але й позитивні враження. Геннадій зі своїм лабрадором Барі щовечора приходить на цей майданчик. Це дуже зручно, тому що є де із собакою погуляти, відпустити її, бо по мікрорайону ж не відпустиш собаку, щоб вона бігала в діти, мамочки. Собаки реагують і на велосипеди, і на дітей, і на людей. А так воно хоч трохи прикриване, так собаки нервуються і більш спокійно себе чувствують. Там повісений кожний банер за різну породу, то з другої сторони це і естетично. Та на цьому ініціативи мешканців Східного не вичерпались. Нині у парку щастя близько 20 банерів різної тематики і призначення. Побачили, що є ще одна територія, яка теж потребує впорядкування. Це огорожа нашої школи, яка знаходиться поруч. І виникла така ідея створити таку квітучу Україну на фоні цього огородження. Це і ромашки, і соняшники, і лаванда, і мальви, і українська хатка. До речі, багато хто з мешканців, які сідають біля хатинки своєї бабусі, вони кажуть, що вони повертаються в своє дитинство. І навіть у деяких людей, я бачила, дійсно сльози не вертаються. Там дійсно можна релаксувати. Сама після поливу ввечері відпочиваю, сидячи на соломі на цих домотканих доріжках. Є у нас і своє море, як ми кажемо, курорт по-східному. Є у парку і свої традиції. Нині тут готуються облаштувати патріотичну фотозону до Дня Незалежності. Дар'я Юськова, Назар Просенко. Цей день.